Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити таку зубку з мого дитинства. Зубка називається звичайна зубка з галушками. І коли я ще була маленька, мама дуже часто її варила. І вона так галушки просто щипала в ту зубку. Сьогодні я не буду робити зі щипаними галушками, але та зубка майже ідентична з цією, що варила ще моя мама. Я потім часто її варила для моїх дітей, як були маленькі, а потім я за ню забула, а тепер я собі знов нагадала і хочу вам сьогодні показати, як вона вариться. Зубка є надзвичайно смачна, і вона, знаєте, така апетитна дуже і дуже пахнюча, бо вона буде з чусничком. Дивіться, для цієї зубки мені потрібно багато зелені. Петрушка з укропом. Там йде дуже багато зелені, цибулька, морква, картопелька, чусник і тісто. Тісто я буду робити вже на кухні, вам буду показувати. І зараз, на даний момент, я відварюю м'ясо. У мене такий кусочок м'яса свинини було, але можете і курку взяти, любе м'ясо, можете собі відварити. О, і воно вже зараз, в мене бульйон вже є готовий, зараз я м'ясо буду витягувати, вам показувати все. І потім те м'ясо, воно холодне, я його буду додавати до зубки. А тим часом буду готувати зубку. Переходимо на кухню. І тут дивіться, моє м'ясо. От таких невеличких два кусочки я відварила. Я хотіла, щоб в мене була зубка така, знаєте, насичена м'ясом. І щоб вона була смачніша. Я їх відварила, вони зараз відхолонуть. І потім я їх так покришу на маленькі кусочки. Дрібненькі. Порву. А тепер ми маємо тут бульйончик. Зараз додам картопельку, нехай картопелька вариться. А ми за 10 хвилин зараз підготуємо морквочку з цибулькою, піджаримо. Трійку даю. І масло, буквально капелюню. Але воно буде смачніше. Тепер додаю морквочку з цибулькою зразу. Мені треба, щоб вона трошки підтушилася. Поки наша картопелька вариться і цибулька з морквою жариться, будемо робити тісто. От я сюди дала одне яйце. Щепотку солі даю. Капельку водички додаю. Капельку. Бачите, скільки? Просто капельку. І тепер буду додавати муку і замішувати тісто. Муки приблизно, я думаю, до 100 грам. Отак муки. Будете бачити, коли тісто буде замішуватися. Спочатку отак виделочкою, а потім вже й рукою. Зараз я тістечко замішу і вам покажу далі. Тепер моя цибулька з морквочкою підтушилася. Додаємо її сюди. Хай воно все разом перекиплює. І дивіться, що в мене тут. Тут мені треба чусничка видушити. Одного зубчика, але в мене той зубчик такий, як два зубчики. Тепер додаю сольки сюди, отак пів чайної ложечки солі. Додаю італійські приправи, я їх отак прямо насипаю, пів чайної ложечки буде. Тепер додаю трошечки олії, отак, небагато. Щоб просто вони, щоб можна було розмішати і щоб легше було розмастити. Отак. Ось так, бачите? Цієї паприки трошки. І все це гарненько вимішала. Ой, запах пішов. І тепер я додам, порізала дрібненьку петрушку з укропом, теж сюди. Можливо, всю не буду давати, а трошки додам. Ось так. І тепер тісто я замісила, ви вже бачите, ось яке воно.
Таке звичайне тістечко, як нормальне тістечко. Тепер будемо його розкачувати. Так, тістечко я розкачала. Я думаю, вам видно добре. І тепер я буду сюди розмазувати оцю приправу до галушок. Не доходячи до краю, бо з краю ми будемо його заліплювати, щоб воно нам не розкручувалося. І тепер отак беремо і гарненько завертаємо. Скручуємо тісто. Поправляємо. І коли будемо доходити сюди до кінця, то нам треба цей краєшок змастити водичкою, щоб добре заліпилося. А то ми кинемо галушки у воду і вони нам розвариться тут же. Отак. Добре заліпили. І тепер будемо різати їх. Як на галушки. Зараз я ще трошечки мучу. Ось так. Такими невеличкими кусочками. Ось такими кусочками. Бачите, не такими грубими, а ось такими. І зразу їх отак розкладаємо, щоб вони не зліплювали. Пахнуть, так гарно пахнуть. Чусничок і чусничок він дається чутися скрізь. О, ось так галушечки ми нарізали. І зараз будемо кидати на водичку. Солі додамо. І всіх ще приправ, які потрібно. Я коли варила бульйончик, то я додала розмарин і пів чайної ложки солі. І ще я додала, ще вегети додала. Тож пів чайної ложечки. Щоб це м'яско було трошечки смачніше. І зараз ще з м'яском. М'яско ми зараз зроблю в місточка трошки. М'яско я зараз так, може, трошки підхололо. Отак порвати його треба, щоб воно не було цілими кусочками. Воно буде і гарніше виглядало в супчику. І, знаєте, не треба буде так його кусати і жувати. Воно буде... Ось так м'яско все порвало, бачите? І тепер додаю до зубки його. Зараз вам все буду показувати. Тепер його до зуби. І тепер буду додавати наші галушки. Зараз все разом перекипить. І наш супчик буде готовий. Супчик чи зубка, то все одно і те саме, бо мене мої підписники питають часом, яка різниця між супкою і зубкою. Де суп, а де зубка? Знаєте, немає ніякої різниці, це просто мій діалект, я його використовую і так, і сяк. О, і зараз зубка закипить, ще листочка лаврового зараз добавлю. Чорного перчику капельку. І ще трошки суміші перчиків дам. У мене вони всі тут є перемішані. І все знову вимішаємо. І ще трошки додавала петрушки порізаною зеленою з укропчиком. Щоб воно натягнулося тим смаком і тим запахом. Так, наш супчик готовий. Я попробувала галушку, вона готова. Значить, буду насипати. Ну, дивіться, яка то краса. Буду насипати і пробувати. Трошки м'яска знизу. Картоплинку. Ось так. Ось така в нас вийшла зубка.
дуже смачнюща і дуже пахнюща. Насправді так пахне. Я в кінці ще додала от петрушечки трошечки сюди з укропчиком, бо вона так хоче, та зубка. Вона потребує багато петрушки. Ой, опоп'яна зуба. Опоп'яна. Дуже смачна. І ті галушки, бачите, вони є з чусничком, і вони так гарно виглядають в тарілочці. Вони такі симпатичні. Так симпатично лежать собі. І дуже смачно, дуже смачно. Там вже вигляд то є одне. А от то, що воно дійсно смачно, ото є важливо. Ви собі можете додавати любі приправи, які ви любите. Я додаю такі, які я люблю. А ви вже собі на свій смак дивіться, що хочете, те й додавайте. Але таку зубку вартує варити, тому що воно є дійсно дуже смачно. І дуже таке, знаєте, її хочеться їсти. Так що, кому сподобалася моя зубка, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на нове відео. І до наступного смачного відео. Па-па!